Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску про таке. Поранені герої. Більше сотні закарпатських солдатів, які брали участь у бойових діях на сході України, лікуються у Мукачівському військовому госпіталі. Робимо запаси води. Ужгородський водоканал змінює графік водопостачання, але обіцяє не робити хаотичних відключень. Закарпатські дорожники на межі страйку через зарплатні борги. 105 учасників антитерористичної операції на сході України проходять реабілітацію у Мукачівському військовому госпіталі. Медикам навіть довелося шукати додаткові ліжка. Заклад розрахований на сотню пацієнтів. Нині ж тут лікують 200 хворих. Більшість закарпатських солдатів мають осколкові поранення, а одужання триває від 2 тижнів до кількох місяців. Щодня лише на ліки медзаклад витрачає 50 тисяч гривень. З солдатами працюють найкращі хірурги, травматологи і терапевти. Зі змінним одягом, білизною, простирадлами допомагають волонтери. А кілька днів тому сюди на лікування привезли 9 поранених під Дебальцевим бійців Закарпатської 128-ї механізованої бригади. Історії наших захисників у Олени Остапчук. Станиця Луганська, засідка, вибух міни, осколкове поранення. І вирок лікарів, можливо, ніколи не станете на ноги. Андрій змінив вже 4 госпіталі, у кожному потрохи заліковував ногу та руку. У Мукачеві переніс 2 операції. Зараз одужує і фізично, і духовно. Однак увесь час думками на сході. Обідно те, що як твориться, що ми хлопці там, а я тут. Оце все. І переживаєш чисто за них. Переживає, як вони там, особливо як не зможеш з ними зазвонитися, а це дуже рідко, що ти з ними можеш говорити. Все одно знову хочу їхати туди. Що не має значення, як говориться, що це, все одно я поїду туди. Поки буде ця війна, я хочу поїхати туди. І бути своїми хлопцями. У кожній палаті – дитячі малюнки та листи обереги для військових. Капелан Ігор розповідає, така атмосфера заспокоює і додає сил для одужання. Чоловік постраждав від пострілу снайпера. Нині радіє, вже пересувається на милицях, а не у інвалідному візку, як ще кілька днів тому. Коли в країні така ситуація, залишатися вдома фактично нереально. А так як капелану, то, як коли сказав єпископ дуже старенький, священик повинен бути там, де знаходиться його паства. Якщо моя паства там, значить і я повинен теж знаходитися там. 21-річний Артур їздив у зону бойових дій на схід України вже двічі. Вперше був у гарячих точках 3 місяці, вдруге протримався усього місяць. Поранення завадило. На реабілітацію піде щонайменше 2 місяці. Ранило міномет, 125-ка, осколок. Змінилося ставлення до людей, до всього, що там все робить, то тяжко об'яснити. Усяке на війні бачив і Роман Євстратів. У Дебальцеві чоловік пробув 4 місяці, розвозив боєприпаси на блокпости. Потрапив до шпиталю після контузії. Чоловік бідкається, БТРи тримаються на чесному слові. Головна потреба військових – нове обладнання та техніка. Цілодобово наші блокпости обстрілюються, бомбляться важкою зброєю. З нашого боку ми відчуваємо недостаток зброї, техніки і людей. Я би хотів, щоб ці мої слова почули ті, хто має почути, і зробили висновки, тому що кожен день гинуть наші люди. Нині лікарі за життя і здоров'я усіх учасників АТО, котрі перебувають в шпиталі, спокійні. Проводимо оперативні втручання у вигляді повторної хірургічної обробки і коригуючих операцій на кістках. На даний час стан хворих всіх задовільний, отримують відповідне лікування. В плані медикаментів у нас ніяких проблем нема. Велика дяка волонтерам, вони нам дуже-дуже нормально допомагають. У госпіталі перебувають 200 хворих, хоча медзаклад розрахований всього на 100 пацієнтів. Проблему владнали, встановили нові ліжка. Однак спрогнозувати, чи вистачить місць на всіх, важко. Те саме стосується і фінансування. Ціна на одного хворого виходить близько 150-170 гривень. Розгорнули додаткові ліжка. Стараємося забезпечити всім необхідним. А як буде далі, не знаємо. Як повернеться далі держава. Одужуючи на лікарняних ліжках, всі чоловіки думками з товаришами, тими, хто і досі воює. І мрія на всіх одна – мир. І саме основне з добрим серцем і бажанням наші рани гоються набагато швидше. Дай Бог, ми в це віримо і чекаємо.
Зранку 11 лютого у зону АТО поїхали працівники Закарпатської державтоінспекції. 5 екіпажів у складі 15 працівників вирушили на Донеччину та Луганщину допомагати колегам-правоохоронцям у бойовому чергуванні на блокпостах, патрулюванні автодоріг. Також займатимуться супроводом важливих вантажів та автобусів із біженцями. Запасаємося водою. Графік водопостачання в Ужгороді буде жорсткішим. Члени міськвиконкому дозволили водоканалу знижувати потужності і обсяги подачі води населенню. Таке рішення прийняли 11 лютого. Для жителів обласного центру це фактично означає, що вода в кранах з'являтиметься рідше. Але, забезпокоюють комунальники, більше не буде хаотичних відключень. А ще водоканалу виділили з міського бюджету 500 тисяч гривень. Найімовірніше, їх використають на погашення боргу перед Закарпаття Обленерго, якому КП боргує майже 2 мільйони. Комунальники скаржаться, тарифи на водопостачання та водовідведення в Ужгороді економічно обґрунтовані в серпні минулого року. Нині приносять водоканалу 400 тисяч гривень збитку щомісяця. Нагадаємо, у 2014-му вартість кубометра води для жителів обласного центру зросла майже вдвічі і сьогодні становить майже 12 гривень. В той ситуации, которая сложилась, мы не можем гарантировать без помощи города оплату 100% счетов по электроэнергии. Поэтому может возникнуть ситуация, когда надо будет откорректировать график, который будет доведен всем гражданам города Ужгорода. Я прошу, чтобы они опять же с пониманием к этому отнеслись. Это не наше желание, это, возможно, будут вынужденные действия со стороны водоканала по корректировке подачи воды на город. Это крайние меры. Закарпатські дорожники зібралися страйкувати. Через невиплату зарплат 4 місяці працівники Мукачівського райавтодору не отримують зароблених грошей. 29 працівникам структури держава заборгувала 200 тисяч гривень. Щоб добитися зароблених коштів, профспілковий комітет попередив – не буде зарплатні, вийдуть на страйк. Заяву із відповідним попередженням мукачівські дорожники відправили директорам обласного автодору Івану Немешу, служби автомобільних доріг Михайлу Поповичу та іншим обласним чиновникам. Правком все забрав, так сказав, що якщо не дадуть зарплату, то будуть страйкувати. Треба було людям зарплату, вже випадки є. Посири, Київ, покажуть перерахували, тепер перерахували, думаю, обіцяли, що опять будуть перерахувати. Донедавна закарпатським дорожникам боргували 5 мільйонів гривень, погасили тільки частину. А зараз назріває ще одна проблема із паливно-мастильними матеріалами. Лише у 5 з 11 філій є залишок пального кількістю 1600 літрів. Решта не в змозі забезпечити заправку техніки для продовження очищення доріг від снігу. Через несвоєчасне надходження розрахунків з державного бюджету за виконані роботи, дорожники не мають грошей для придбання пального і поповнення запасів протипожежних ледних матеріалів. Не перемикайтесь, далі розкажемо про таке. Увага, епідемія вірусів. Щодня в реанімацію Ужгородської дитячої лікарні потрапляють 5-6 дітей. Про це повідомив головний лікар закладу Ігор Рожко. За його словами, наразі немає офіційного підтвердження, що хворіють саме на грип. Це може визнати лише вірусологічна лабораторія обласної СЕС. Нині ж у картках хворих дітей значиться «вірус схожий на грип». Ігор Рожко також спростував чутки про смерть пацієнтів від ускладнень. Цьогоріч таких випадків не було. Зараз на стаціонарі лікується 1,5 сотні дітей. До лікарні кладуть тих, хто має ускладнення – пневмонію чи дуже високу температуру. Пожежа в обласній дитячій лікарні у Мукачеві. З будівлі евакуювали 18 маленьких пацієнтів. Про займання повідомили 10 лютого. Загорання виникло в підвальному приміщенні хірургічного корпусу. Вогонь пошкодив утеплювач із пінопласту в підвалі. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час проведення зварювальних робіт. Рятувальники ліквідували пожежу за лічені хвилини. Збитки для лікарні мінімальні. Кілька ужгородських вулиць хочуть перейменувати. Проект рішення зміни на 6 вулиць обласного центру 19 лютого розглянуті на сесії міської ради. Зокрема, вулиця Нкудінова може стати вулицею Георгія Гонгадзе, вулиця Лаза отримає ім'я Наума Рєпкіна, а вулицю Паризької комуни перейменують на вулицю Героїв Чорнобиля. Крім того, частину набережної Незалежності до будинку номер 4 пропонують назвати набережною Рожковича. Продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. Мізерна пенсія. Через девальвацію гривні українські пенсіонери поповнили список найбідніших у світі.
Гречка та рис у дефіциті, в Закарпатті дорожчають крупи. Красиві змагання. В Ужгороді завершився Кубок України з художньої гімнастики. Українські пенсіонери – найбідніші у світі. Через девальвацію національної валюти гірше українських пенсіонерів, за офіційною статистикою, живуть тільки в Афганістані, Пакистані та Іраку. З 250 тисяч закарпатських пенсіонерів більше половини виживають за мінімальну пенсію – у 950 гривень на місяць. Якщо перевести цю суму у валютний еквівалент, за нинішнім курсом виходить, що літні люди живуть на 40 доларів у місяць. Нагадаємо, при формуванні державного бюджету на цей рік уряд залишив прожитковий мінімум на рівні 2014-го. Чиновники вважають, що українці можуть вижити на 1218 гривень у місяць. Щоправда, і прив'язку до валюти у головному фінансовому документі країни робили на рівні 17 гривень за 1 долар США. Сьогодні, нагадаємо, долар коштує 25 гривень. Тож відчутний стрибок зробили і ціни на продукти та ліки. На останнє, за статистикою, українські пенсіонери витрачають від 30 до 60% пенсії. За офіційними даними, 400 тисяч українців отримують пенсію у розмірі 3600 гривень. Натомість 12,5 мільйонів живуть на 1500 у місяць. Як відомо, в Україні триває пенсійна реформа. Про те, що змінилося для закарпатських пенсіонерів, ми поговоримо із заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Галиною Маслякевич. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про пенсійний вік, які зараз зміни ввели і чи ввели? До 1 січня 2015 року діяла норма закону. Жінкам було надане право виходити на достроковий вихід на пенсію 55 років. Тобто, маючи вік 55 років та загальний трудовий стаж 30 років, жінки мали таке право звернутися до органів Пенсійного фонду для призначення пенсії. Але з січня 2015 року ця норма припинила дію. Депутатами Верховної Ради було внесено законопроект про продовження даного пільгового періоду отримання пенсії. Але на сьогоднішній день законопроект передано на підпис до президента України. Відомостей щодо підписання цього закону немає, на жаль. Під час планування бюджету на 2015 рік у ньому була закладена вартість долара на рівні 17 гривень. Зараз ми маємо 25 гривень за долар. Чи це якось вплине на зміну пенсії, можливо, збільшиться? На сьогодні в Закарпатській області індексується понад 60 тисяч пенсійних виплат. Загальні видатки за лютий місяць становлять 6 мільйонів 376 тисяч гривень. Середній розмір індексації на одну особу становить 106 гривень 27 копійок. Але хотілося б зазначити, що індексації підлягають тільки ті пенсійні виплати, до складу яких не входять доплати до прожиткового мінімуму. Тобто, якщо основний розмір пенсії складає не менше 949 гривень, якщо він становить, наприклад, 800 гривень, але ми проводимо доплату до пенсії, ми не маємо права платити менше, ніж 949 гривень, так як є це прожитковий мінімум встановлений, ці пенсії не індексуються. Зрозуміло, який зараз розмір пенсії у закарпатців, чи хто отримує найбільше, скільки людей, хто найменший? На сьогоднішній день, знову хочу повторитися, що встановлений мінімум пенсії – це 949 гривень. В Закарпатській області їх отримують 16 878 пенсіонерів. І в нас на обліку є 70 осіб, які отримують понад 10 тисяч гривень. А скільки закарпатців у цьому році можуть розраховувати на те, що пенсія все ж таки збільшиться трошечки? 1 грудня буде проведений перерахунок по збільшенню пенсії, але з 1 січня цього підвищення не було. Чекаємо з грудня місяця. А щодо пенсійних виплат не за віком, від стажу роботи залежних, а от інших пенсійних виплат, чи є якісь зміни, чи ті ж самі, що і для тих, хто за віком отримує пенсії? Були внесені зміни до законопроєктів щодо виплати спеціальних пенсій. Тобто пенсії, які призначалися згідно законів про державну службу, про наукову і науково-технічну діяльність, про прокуратуру, про народних законів України, про народного депутата, вони на сьогодні вже розрахували, з 1 січня змінився розрахунок їх виплат. Тобто на сьогодні ми рахуємо ці пенсійні виплати як 60% від заробітної плати. І щодо оподаткування пенсії, чи є якісь зміни і які саме?
З 1 січня 2015 року було внесено зміни до Податкового кодексу України. Тобто, якщо розмір пенсії становить більше, ніж 3 мінімальні заробітні плати, він починає вже оподатковуватися податком на доходи фізичних осіб. Але, крім того, ще розмір пенсії оподатковується військовим збором. Тобто на сьогоднішній день, якщо пенсія перевищує 3654 гривні, з неї буде вже за лютий місяць вже пенсії оподатковані. Це буде 15% від розміру пенсії, що перевищує цю межу, плюс 1,5% військового збору. Але якщо розмір пенсії перевищує 10 мінімальних заробітних плат, 12180 гривень на сьогодні, тоді податкова ставка становить 20%, крім того, плюс 1,5% військового збору. І скільки цього військового збору вже пішло від закарпатських пенсіонерів в державну казну? Загальна сума податку та військового збору на сьогодні становить близько 900 тисяч гривень. За лютий місяць. Це було оподатковано 2947 пенсійних виплат. Зрозуміло. Спасибі вам за розмову. Дякую. Ліки у Закарпатті знову подорожчали упродовж січня на 2%. Про це повідомили в обласному управлінні статистики. Основна причина – рекордне падіння курсу гривні відносно долара. Але зростання ціни спостерігають не лише на іноземні препарати, а й на вітчизняні. Останні вартують більше через дорожчання закордонної сировини, за яку фармацевтичні компанії розраховуються у валюті. Більше доведеться платити і за послуги закладів охорони здоров'я. Вони здорожчали через збільшення вартості фармацевтичної продукції, медичних товарів та обладнання. Лікарські засоби так само, ціна впливає від курсу долара, оскільки сировина, особливо це імпортного виробництва, так само це стосується і медикаментів нашого виробництва, оскільки сировина зарубіжна, ну і звичайно ціна в останній момент залежить від курсу долара. На закарпатських ринках та в супермаркетах подорожчали крупи. Слідом за гречкою та рисом у ціні додали й дешевші крупи. Експерти пояснюють, на них підвищився попит, відповідно і ціна. Та причин більше, про них розкаже Наталка Панько. Студентка Олександра кожен день починає зі справжнього студентського сніданку – вівсяної каші. Та ціна на улюблену крупу дівчину бентежить. Вівсянка коштувала 8 гривень, а зараз я беру по 13. Дуже відчутно. У порівнянні з груднем 2014-го всі крупи та каші подорожчали вдвічі. Кілограм манки нині коштує 8 гривень. Кукурудзяна, перлова і ячмінна крупи – від 7 до 11. Дуже виросли ціни на пластівці кукурудзяні. Ми брали завжди велику упаковку таку, вона була по 28, тепер, здається, вже не знаю, до 40 гривень доходить. Ну, від цього відмовились, тому що воно можна обійтись. За кілограм гречаної крупи доведеться віддавати і 28 гривень. Вартість рису коливається у межах від 19 і до 32,5. У місяць можу дозволити собі раз купити, то 25 гривень в кілограм рису, 24 гречка. Куди? Ну не набереш на все життя з одної пенсії. На вартість продуктів найперше впливає знецінення гривні. Продавці очікують подальшого здорожчання, але кажуть, запасів закарпатці не роблять, просто купують менше. Нема ажіотажу, за продуктами нема, не зичим. Крупи, кофе вже не так беруть. Кожну неділю отримуємо з фірми товар і кожну неділю нові ціни. Постійно дорожає, дорожає. Фахівці пояснюють, ринкову ціну формують витрати на виробництво. Справа в тому, що бізнесмени закладають в ціну завжди ризики, потенційні ризики, які можуть бути спричинені, які можуть вплинути на ціну в майбутньому. Інфляційні ризики, валютні ризики, які на сьогоднішній день впливають, ризик того, щоб не втратити. Енергоносії, паливо, міндобрива, витрати на посівну для аграріїв стануть значно більшими. Тому і виробники, і продавці будуть постійно переоцінювати товар. Посівна кампанія в 2015 році подорожчає в півтора рази. Мінагрополітики оцінює необхідне фінансування для весняно-польових робіт в розмірі 60 мільярдів гривень. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства Олексій Павленко. За словами міністра, головними причинами подорожчання польових робіт є підвищення вартості основних компонентів – техніки, палива, мінеральних добрив, засобів захисту рослин. Павленко додав, що наразі відбуваються зустрічі і переговори з банкірами для залучення кредитів для аграріїв.
Відчуття втоми, головний біль, розсіяність і зайва дратівливість – знайомі відчуття. Причиною може бути звичайний Wi-Fi. Електромагнітне випромінювання у деяких людей викликає навіть алергічні реакції. Усе, чого ви не знали про бездротовий інтернет, розкаже наша Андріана Кофель. Ще не зайшовши додому, п'ятикурсниця Валентина підключається до інтернету. Дівчина каже, відколи у помешканні з'явився Wi-Fi, стало зручно та легко користуватися всесвітньою мережею. Інформація Валі потрібна здебільшого для навчання. Вона готується стати професійним митцем. Я дивлюся найчастіше роботи відомих художників. Якщо нам задають там копії, то заходжу через Wi-Fi, шукаю картини, такі, які мені потрібні. Життя без Wi-Fi не уявляє і Валерій. Для нього інтернет – можливість швидко дізнатися про останні новини, переглянути найцікавіше в соціальних мережах. Послугу хлопець під'єднав всього півроку тому, але вже не може без неї обійтися. Інтернет вдома вже років 5, а чого Wi-Fi не було, я навіть не знаю. І був телефон з Wi-Fi, але знаєте, коли у сусідів нема пароля, то і Wi-Fi вдома не треба. А зараз вже довелося свій провести, бо вже і в мами є ноутбук, вже і в дружини є телефон з Wi-Fi, вже треба свій мати. От і провів вдома Wi-Fi. Наскільки безпечний для здоров'я бездротовий зв'язок – питання дискусійне. Одні науковці стверджують, вплив пристроїв із Wi-Fi невеликий. Потужність такого джерела у сотні разів нижча за випромінювання звичайної мікрохвильовки. Натомість інші фахівці впевнені, на людський організм Wi-Fi діє негативно. З'являється загальна слабкість, головний біль, роздратованість. А медики наголошують, електрохвилі особливо небезпечні для дитячого мозку. Наш мозок поглинає дуже багато електромагнітних хвиль, особливо які виділяє мобільний телефон, для того, щоб зв'язатися з базовою станцією. А організм дитини, особливо клітини головного мозку, вони найбільше чутливі до цього випромінювання. І в зв'язку з тим можуть виникати раз ряд патологій, особливо якщо телефоном користуються діти з 5 до 10 років. Лише в Ужгороді більше 2000 точок під'єднання Wi-Fi, і це тільки в громадських місцях. А кількість локацій бездротового інтернету у приватних будинках чи багатоповерхівках у рази більша. Щоб зменшити електровипромінювання, треба вимкнути антенну роутера. При цьому Wi-Fi можна буде використовувати, а от негативний вплив від нього буде мінімальним. В принципі, маршрутизатори бувають різні. В деяких маршрутизаторах на внутрішнім інтерфейсі відключається Wi-Fi, а на деяких відключається, як, наприклад, на вот этом, є звичайна кнопка відключення Wi-Fi. Просто блочочок відключення Wi-Fi. Також є ADSL-ні модеми з Wi-Fi, ну, вони в основному відключаються через внутрішній інтерфейс. Тобто прописується адрес в строку браузера, ну, 192.168.0.1, і там є Wi-Fi інтерфейс, і блочочок відключить. Головна ж вимога до користувачів як Wi-Fi, так і дротового інтернету – не виснажувати організм. Робити перерви, тримати пристрій, до прикладу, мобільний телефон чи планшет на максимальній відстані від очей і обмежувати час перебування у мережі до 2-3 годин на день, особливо для дітей. Свято Грації. В Ужгороді завершився Кубок України з художньої гімнастики. Найцікавіші виступи чекали на глядачів саме в останній день турніру на фінальних змаганнях майстрів спорту. Прогнозовано, найбільшу перемогу отримала краща гімнастка України Ганна Різаттінова. Ефектні номери чемпіонки бачив Денис Фазикаш. Такого Ужгород не бачив весь рік. 4 дні закарпатські глядачі із захопленням спостерігали за грацією, витонченістю та спортивним азартом кращих гімнасток країни. Особливо видовищним став останній день змагань. Чемпіонка світу Ганна Різаддінова демонструвала свою нову програму. Цього року Кубок України в Ужгороді вийшов революційним. Саме тут вперше протестували нові правила оцінювання спортсменок. Незначительно змінились з прошлого року, але змінились чуть-чуть. В принципі, просто нові програми, не все вийшло у дівчинок, але
В общем-то, все старались. Нові зміни не завадили перемогти фаворитці змагань Ганні Різаддіновій. Титулована спортсменка завоювала 6 із 7 золотих медалей. Але навіть таким тріумфом гімнастка не надто задоволена. Були помилки, тому що нова програма, той програмі буквально місяць. Скажем так, ця програма більше на будущее, більше вже... чтобы мы выполняли к сентябрю месяцу, к чемпионату мира. Этот год очень ответственный, так как мы будем зарабатывать в сентябре месяце лицензию на Олимпийские игры. Закарпатські гімнастки призових місць не здобули, але виступили гідно. Тренери кажуть, результат очікуваний з огляду на складні умови підготовки, вік та досвід дівчат. На тому рівні, як по якості спортсменок, на тому рівні по якості підготовок, на тому рівні, що ми могли, ми зробили максимально. Команді треба працювати, команда сформована. Єдине, що ми мусимо вдосконалюватися і мати уроки з того Кубку України, з того рівня, до якого ми маємо йти. Проте головного результату уже досяг в іншому. Керівництву федерації сподобалась організація турніру. Ірина Дірюгіна навіть повідомила про плани створити тут всеукраїнський центр художньої гімнастики. Якщо створити тут умови, то тут можна буде проводити змагання міжнародного рівня. І якщо привезуть цей зал в порядок, то я думаю, що це абсолютно реально і можливо. Про особливості цьогорічного Кубку України з художньої гімнастики ми поговоримо з майстром спорту міжнародного класу, срібною призеркою цьогорічного Кубку України Вікторією Мазур. Вітаю вас. Здравствуйте. Насамперед вітаю з перемогою. Які враження від змагань і як оцінюєте конкуренток? Спасибо большое за поздравления. Безумно люблю виступати в Ужгороді, так як здесь очень теплі люди. Теплая публика, за нас очень сильно болеют маленькие детки, которые также здесь тренируются. Якщо можна, кілька слів про організацію змагань, як вам Ужгородський зал? Зал, считаю, что очень великолепные условия, так как у нас в Украине особо немного залов, особенно для художественной гимнастики, так как этот вид спорта, считаю, что не сильно популярен в нашей стране, то в Ужгороде очень хорошие условия. Для гимнасток очень важно, чтобы был ковер, помост, так как ноги очень сильно забиваются иногда. С помостом намного легче прыгать, и здесь эти условия есть. Я знаю, что вы из Луганска, и там зараз ваши батьки. Чи підтримуєте с ними зв'язок, и что кажуть? Да, мои родители находятся в Луганске на данный момент, и безумно тяжело было именно летом, когда ситуация там была не лучшая. Связи не было вообще, буквально месяца 4 не могла с ними связаться, очень переживала, на мне это отразилось на неких стартах. Но на данный момент там связь есть, и, если честно, уже намного легче. Как бы они оттуда выехать не могут, но если связь есть, значит, хоть как-то все в порядке. Ви сказали, що вам дуже сподобався Ужгород. Чи ви вперше на Закарпатті і чи бачили ще щось, і чи сподобалось? Нет, я не первый раз в Ужгороде, но именно сам город мы не успеваем посмотреть, так как мы целый день в зале находимся. У нас с самого утра мы приходим на тренировку, вечером у нас соревнования, поэтому у нас времени нету посмотреть город. Хотя очень многие люди отзываются об городе, что он безумный. И что далее, какие спортивные планы? Дальше начинаются этапы Кубков мира, они же приведут к чемпионату Европы. И самое главное в этом году – это отборочный чемпионат мира на Олимпиаду. Зрозуміло. Дякую за розмову. Спасибо вам. Такими були інформаційні деталі середи. На все добре і хай вам щастить!